Вітаю всіх в ефірі програма «Час». Про найважливіші події за останню добу пропонуємо довідатися, тож далі про таке. Ухвалені рішення сесії міської ради. Продовжили опалювальний сезон. Зима повертається. Підкріплення на кордоні, боротьба із порушниками, відшкодування відсоткових ставок, кредитні програми. Новий дитсадок, довгоочікуване відкриття, кухня по-японськи, подарунок з-за кордону, декоративна вишня, сакура розцвіла. Меморіальну дошку полеглому герою Михайлу Покидченку відкриють у рідному Мукачеві. У п'ятницю, 21 квітня об 11:00 у Мукачевській ЗОШ номер 15, що на вулиці Лермонтова, 12, відбудеться відкриття меморіальної дошки полеглому 27-річному майданівцю, воїну-добровольцю, герою Михайлу Покидченку на псевдо «Малий». Саме у цій школі Михайло закінчив 9 класів, далі продовжив навчання у місцевому ліцеї, а працював перед поїздкою на Майдан, а згодом у зону АТО оператором на телеканалі «М-студіо». Вічна пам'ять герою. Асоціація газового ринку та облгази попереджають про загрозу припинення функціонування галузі. Вони звернулися із відкритим листом до президента, прем'єра та голови НКРЕКП із проханням усунути правовий вакуум у питанні оплати за газ і його розподіл, який виник після скасування абонплати за розподіл газу. На сьогодні втратила чинність уся нормативно-правова база для забезпечення розрахунків споживачів за природний газ, що діяла до 1 квітня 2017 року. Відсутність нових правил взаєморозрахунків на ринку, скасування затверджених тарифів на послуги розподілу газу залишає підприємства газової галузі без фінансування, йдеться у листі. Газовики просять владу до 25 квітня ухвалити будь-яке законне рішення із встановлення тарифів на розподіл природного газу, а також відновити повноваження НКРЕКП стосовно встановлення алгоритму розподілу коштів зі спецрахунків галузевих підприємств. Нагадаємо, НКРЕКП 28 березня ухвалила рішення про запровадження абонплати за розподіл газу. Однак уже 10 квітня скасувала своє рішення для його доопрацювання. Нагороджували, виділяли мільйони коштів платників податків, з'ясовували стосунки. Більше 2 годин витратили мукачівські депутати для розгляду майже півсотні питань порядку денного. Про найважливіші з них розповість Світлана Комлєва. Розпочали сесійне засідання з приємного. Лауреати міської премії імені Олександра Духновича отримали відзнаки та дипломи. Переможців визначала конкурсна комісія у номінаціях «Художня література», «Педагогічна діяльність», «Літературознавство та публіцистика», «Громадська діяльність», «Музично-виконавське мистецтво», «Образотворче і декоративно-прикладне», а також «Театральне мистецтво». Далі перейшли до порядку денного. В бурхливу дискусію переросло обговорення питання про попередження депутата Кравчука. Мова йшла про його нібито образливі висловлювання у мережі Facebook на адресу працівників управління соцзахисту та депутатів міської ради. Кравчуку публічно виключитися на сесії Мукачевської міської ради перед депутатом висловлювання щодо наступного. Кравчуку офіційно спротивати поширену неправдиву інформацію щодо роботи управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Поясніть мені, будь ласка, яке саме слово чи вислів вас образили? Ви назвали нас палітою. Це повідомлення не стосувалося абсолютно ні Мукачевської міської ради, ні Мукачевського управління соцзахисту, про що я і кілька разів сказав на комісії. Взагалі був дуже здивований, що вони прийняли на свій рахунок слово «бариги». Це не судове засідання. І те, що депутат Кравчук апелює, що він щось не мав на увазі, а управління праці Мукачева чи депутатів мукачевських, тут воно не зовсім діє, тому що це комісія з етики, тобто це кодекс законів, які випрацьовані суспільством у взаємостосунках людей. Якщо людина пише у мережі Facebook, що бариги з міської ради нашої, наша більшість, умудрилися списати кошти через соцзахист і так, щоб перевізники не здогадалися, то я думаю, що всім зрозуміло, який саме соцзахист. Якщо, наприклад, є в нашому управлінні працівники, які беруть участь у корупційних схемах,
списують якісь гроші, то нехай би він тут в присутності громади чітко назвав ім'я, прізвище. Рішення про попередження депутата Кравчука все ж не знайшло підтримку більшості, а от інші питання приймали майже одноголосно. Так міські обранці затвердили програму, яка сприятиме створенню ОСББ. Мукачівським платникам податків ця програма обійдеться у 1 600 000 гривень. На програму підтримки Червоного Хреста передбачили 200 000 гривень. Мільйон депутати виділили на лікування хворих гепатитом Б і С. За рахунок програми протиепідемічних заходів та боротьби з інфекційними хворобами в місті планують закупити вакцини для профілактики інфекційних захворювань на оновлення застарілого діагностичного обладнання. А от колись подарований місту відомим меценатом Алексом Рофтом зі Сполучених Штатів дороговартісний апарат, призначений для визначення стану прохідності судин, передадуть до Бергівської районної лікарні. Приміщення ж Мукачівської ЦРЛ, де планували його встановити, пообіцяли переобладнати під реанімаційне відділення. Питання стосується передачі ангіографа, який був подарований Мукачівською ЦРЛ Журмалом Рофта. Вважаємо за недоцільний його монтаж мого ЦРЛ. Також на засіданні додаткові 100 000 гривень виділили ММКП «Громадський транспорт Мукачева». На придбання автобусів для пасажирських перевезень виділено 45 мільйонів. Придбання техніки, який з офісної меблі, їм треба 100 000 для розвитку. Вирішили депутати створити два нові окремі комунальні підприємства – «Міськводоканал» та «Мукачівські очисні споруди». Окрім того, міські обранці внесли зміни до бюджету. Останнє питання, яке розглянули – про проведення інвентаризації комунального майна. Через значне похолодання в Ужгороді до 28 квітня продовжили опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні виконкому Ужгородської міськради. Які заклади отоплюватимуть, доки триватиме опалювальний сезон, та що кажуть із приводу змін погоди закарпатські метеорологи, дізнавалися наші кореспонденти. Через значне похолодання в Ужгороді міська влада вирішила запровадити опалювальний сезон. Зокрема, це стосується освітніх закладів. Як зазначив заступник Ужгородського міського голови, такі заходи спрямовані для підтримки температурного режиму у класах, який може коригуватися залежно від погоди за вікном. Це введений тимчасово опалювальний сезон з 19 по 28 квітня для закладів освіти, а саме дошкільних навчальних закладів і загальноосвітніх шкіл, де навчаються діти, і температурний режим на даний момент в приміщеннях менше, ніж 18 градусів. Тими засобами, які були можливі, а саме електрообігрівачі, вони не дають того ефекту, який потрібен для підтримки постійної температури. Додаткових коштів для поновлення опалювального сезону з міського бюджету, за словами керівництва міста, виділяти не потрібно. За рахунок економії енергоносіїв у березні, який був значно теплішим, їх використають саме в ці дні. Немає жодного додаткового виділення коштів на підтримку цього опалювального сезону. Ми вкладемося в той ліміт на загальнорічний, який є, і за рамки бюджету не вийдемо, за рахунок здебільшого того, що у березні температурний режим був значно більший, ніж прогнозувалося, і за рахунок цього, я думаю, що ми перекриємо цю різницю. Однак такі природні катаклізми можуть завдати шкоди плодовим деревам, багато з яких вже зацвіли. Та бити на сполох не потрібно, принаймні, поки що кажуть науковці. Даний вид заморозку в цьому році не буде характеризуватися нижчою температурою, ніж 0 градусів за Цельсієм. І досить короткий період, це приблизно 2 ночі. В цілому хочеться сказати, що більш небезпечні заморозки тоді, коли ми маємо суттєві коливання температури вночі і дня. Це так звані радіаційні заморозки, коли йде суттєве вихолоджування приземної частини атмосфери, вихолоджування температури ґрунту. І, власне, тоді ми можемо спостерігати температуру вночі до мінус 5, мінус 7 градусів, а в день температура може підніматися до плюс 20. Саме ця величезна різниця є найбільш критичною і стресовою для рослин. За такої погоди не відбувається запилення рослин, адже немає комах, які це роблять. А тому очікувати на багатий урожай плодових дерев не потрібно. Більшість рослин запилюються комахами, чи листоногими.
І, власне, відсутність їх при таких низьких температурах просто не дасть можливість нормально пройти в даному процесі, і в цілому це може відобразитися на врожай. Чекати ж на потепління в найближчі дні синоптики не радять. Навпаки, закликають знову виймати шаф, теплі речі, адже на вихідних прогнозують низькі температури, подекуди навіть нижче нуля. На Верецькому перевалі у Карпатах снігопад, мінусова температура і ковзанка на трасі. Кадри, відзняті сьогодні зранку на межі Закарпатської та Львівської областей, опублікували на одному із закарпатських інтернет-порталів. Як йдеться на сайті, дорога хоч і не засніжена, але дуже слизька через мокрий сніг та мінусову температуру. Причому як на Закарпатському, так і на Львівському боці. Автошлях нічим не посипаний. Водіїв закликають бути вкрай обережними на дорозі, адже на трасі Київ-Чоп внаслідок негоди вже сталися ДТП. У Бергові після негоди затопило відремонтовану вулицю Рожешкерт. Як повідомляють місцеві жителі у соцмережах, вода не лише залила проїжджу частину, а й потрапила на подвір'я, а подекуди й у будинки, де залила підлогу першого поверху. Переймаються бергівчани і за свій урожай, адже днями обіцяють заморозки, а всі виноградники у воді. Деякі жителі вулиці через погодні умови навіть не відправили дітей до школи, адже не могли вийти зі своїх осель. Вулицю затопило через замулення однієї із гілок напірного колектора та неспроможність насосів повною мірою відкачувати воду. Нагадаємо, що на цій вулиці нещодавно було впроведено водогін та каналізацію за рахунок міського бюджету, а також прокладено новеньке асфальтове покриття. Монгольський дипломат через українсько-угорський кордон віз контрабанду під виглядом важливого вантажу. Сьогодні, 20 квітня, у пункті пропуску Лужанка співробітники Держприкордонслужби, СБУ та ДФС затримали мікроавтобус, повністю запакований цигарками. Під час прикордонно-митного контролю водій помітно нервував. Чоловік відмовився виходити та відкривати авто для огляду. Одночасно на іномарку розпрацював службовий собака. Тоді ж машину заблокували і викликали представників поліції та СБУ. В результаті перевірки з'ясувалося, що під виглядом дипломатичної пошти в автомобілі «Мерседес» на білоруських дипломатичних номерах громадянин Монголії намагався перемістити велику партію сигарет. Він же повідомив, що працює у дипломатичному представництві в Австрії. Попередня вартість дипломатичного вантажу складає 200 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Аби краще боротися із контрабандою, до закарпатських прикордонників прибуло підкріплення. Курсанти Національної академії Держприкордонслужби відтепер охоронятимуть державний рубіж разом із професійними прикордонниками. Більше про це в сюжеті. На Закарпаття в рамках проекту «Кордон-2017» приїхали курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Перед курсантами стоїть ряд завдань з посилення охорони державного кордону на Закарпатті. Зокрема, боротьба з переміщенням контрабанди тютюнових виробів та будь-яких інших незаконних видів діяльності. Детальну кількість їх сказати якби буде недоречним з моєї сторони, для того, щоб не розкривати наявні сили і засоби. Але це посилення буде у нас значний період, і ми сподіваємося, що поможе нам в протидії протиправним елементам, які займаються протиправною діяльністю на державному кордоні. Під час зустрічі курсантів керівництво прикордонного загону зазначило, робота на прикордонних територіях нашого краю – одна з найважчих та найвідповідальніших. Проте, як кажуть самі юнаки, вони готові до цього, адже впродовж 2 місяців посилено навчались. До слова, частина курсантів, попри свій юний вік, уже були в зоні проведення АТО. На мою думку, кожен з нас не буде йти на поводу в правопорушників, адже ми носимо зелений берет, і це щось для нас означає, ми прикордонники, і на нас дивляться люди, і дуже стидно буде кожному з нас, якщо про нас десь напишуть, що ми щось зробили не так. Курсантам побажали сумлінно виконувати свої обов'язки та застосувати теоретичні знання на практиці з надійної охорони державних рубежів.
Закарпатським бізнесменам розповіли про можливість відшкодування кредитів. Порядок часткового відшкодування з обласного бюджету відсоткових ставок за кредитами, що залучили підприємці для реалізації інвестиційних проєктів, обговорили в Закарпатській ОДА. Більше про кредитні програми для підприємців у сюжеті. З обласного бюджету Закарпаття будуть відшкодовувати частину відсоткової ставки за кредитування малого та середнього бізнесу. Саме таку процедуру передбачає нова програма підтримки малого та середнього бізнесу, розроблена в області. Тобто, якщо ставка по кредиту у фінансовій установі банківській на даний момент становить приблизно 25-26%, то це означає, що малий середній бізнес зможе залучити кредит на суму, чи точніше відсоткова ставка для нього буде становитися на 110%, тому що решту ми закриємо за рахунок обласного бюджету. Згідно з програмою, обласна комісія, що складатиметься з представників обласної адміністрації і депутатів профільної комісії, визначатимуть, які саме види діяльності будуть кредитувати у 2017 році. Денис Ман розповідає, це дасть змогу підприємцям збільшити кількість робочих місць за рахунок розширення бізнесу. Але це однозначно будуть заходи по енергозбереженню, це можуть бути заходи по розвитку сільського господарства, можуть бути інфраструктурні певні бізнесові проекти, які передбачають однозначно результатом яких має передбачатися створення додаткових робочих місць і збільшення податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів. А тим часом підприємці області мали нагоду поспілкуватися з представниками банківських установ та почути їхні пропозиції щодо кредитування. Зокрема, пан Роман вже 22 роки займається перевезеннями. Каже, у бізнесі без кредитування – ніяк. Проте нерідко відсоткова ставка банків вражає. Однак втілення в життя програми значно покращило б життя бізнесменам. Досить великі зарплати на сьогоднішній день – порівняно складно виживати підприємцям, тому є можливість допомогти розвитку підприємництва за допомогою обласної програми, як це піде однозначно на користь під розвитку. Програма розроблена на 2017 і 2018 роки. На найближчому засіданні сесії буде прийнятий порядок дії програми, а згодом підприємці тих чи інших галузей матимуть змогу діяти за пільговими умовами. У Сваляві вщент згорів взуттєвий магазин. Пожежа сталася близько 18-ї години на вулиці Головній. Цікаво також, що одна із попередніх версій загорання – пустощі дітлахів із вогнем. Рятувальники поки ситуацію не коментують. Нагадаємо також, що у березні у Сваляві ж згорів деревообробний цех. Підпал це був чи самозагорання, поки невідомо. Слідство ведуть правоохоронці. Нетверезий водій мікроавтобуса у Колочеві на Міжгірщині збив велосипедиста та втік. Чоловік у реанімації. Вчора, 19 квітня, у поліцію сільської амбулаторії надійшло повідомлення про ДТП із потерпілим. Велосипедист отримав численні травми, зараз він у реанімації у важкому стані. Поліція вела план перехват та розшукала водія. У нього виявили 1,4 проміли алкоголю в крові. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за цим фактом. 19 квітня о 13-й годині в Ужгороді на вулиці Вузькій внаслідок вибуху газу у багатоквартирному житловому будинку сталося руйнування помешкань громадян та залізобетонних плит перекриття між другим та третім поверхами. До ліквідації наслідків надзвичайної події залучили підрозділи управління ДСНС, аварійні бригади МРЕМ, газовиків, підрозділи Нацполіції, медиків та працівників водоканалу. Всього працювало 18 одиниць техніки та 75 чоловік від всіх служб життєзабезпечення. Внаслідок надзвичайної ситуації травмувалося четверо громадян. Усім потерпілим надали медичну допомогу. Ще 47 чоловік були евакуйовані із небезпечної зони. У зв'язку із виникненням надзвичайної ситуації провели позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і створили штаб із ліквідації цієї надзвичайної ситуації. На щастя, все це були тільки тренування та перевірка готовності усіх служб. Ліквідовували наслідки умовного вибуху газу. Закарпаття серед областей із найменшою орендною платою за землю. За інформацією Держгеокадастру, в середньому по Україні власники паїв минулого року отримали 1093 гривні за гектар. У 2015-му цей показник становив 862 гривні. Найвища орендна плата на Полтавщині – 2243 гривні за гектар. Найдешевше користування землею обходилося у Київській – 533 гривні та в Закарпатській області – 596. Загальна площа сільгоспземель, переданих в оренду за договорами, 16,5 мільйонів гектарів.
Довгоочікуване відкриття. У селі Гростика, що на Міжгірщині, з'явився дитячий садок, якого дуже давно не було взагалі. Відремонтовані приміщення, нові меблі, санвузол всередині будівлі. Навчальний заклад тепер повністю готовий до прийому юних вихованців. Деталі розкаже Яна Шершун. Дитячого садка у Ростоці до цього не було. Діти лише відвідували підготовчу групу перед вступом до школи. Можливість появи тут ДНЗ з'явилася після курсу на формування оптимальної системи освітніх закладів. Це означає, що школи, де навчається мало учнів, закривають, а самих дітей переводять у більші і у відносній близькості до їхнього населеного пункту. Місцева школа також потрапила під цю реформу, тож аби приміщення не пустували, тут вирішили облаштувати дитячий садок. Забезпечили, ви бачили. Ліжечками, ремонтом, санузлами. В майбутньому ще від нашої сільської ради подаруємо всякі іграшки для дітей і те, що там речі першої необхідності, які будуть необхідні, які нам скаже директор. Ремонтні роботи тривали з вересня. За цей короткий час вдалося зробити найголовніше – пристосувати приміщення під потреби садка. Ще залишилось доробити один санвузол, але це, зі слів директора НВК, питання часу. Все інше готове до прийому дошкільнят. Тепер буде 15 діток, які будуть ходити. Це буде одна група. Ну, є ще малесенькі, якщо десь треба буде мами, будемо з ними спілкуватися. Якщо будуть хотіти, і тих малесеньких будемо приймати по мірі можливості. Для цього населеного пункту відкриття ДНЗ – справжнє свято. Тож урочистості не обійшлися без перерізання червоної стрічки. А також святкового концерту, який підготували майбутні вихованці НВК. Світи, світи, помінчик, віддай своє тепло, щоб кожна мить тепліше, усім, усім було. Щоб кожна мить тепліше, усім, усім було. Голова Міжгірської райради, який також був присутній на заході, відзначив, що це не перший і не останній НВК у районі, який реорганізували та на його базі відкрили дитячий садок. Зробити садочок при школі, коли вже є система комунікації, є дирекція, є педагогічний вже колектив і так далі, є приміщення вільні. І зробити за рахунок невеличких вільних приміщень садочок – це дуже ефективно. Здебільшого ми всі практично школи в Міжгірському районі малокомплектні реорганізували під школу-сад. І оця тенденція, яка йде сьогодні з відкриттям, це проста черговість, це вже не перший садик, але я думаю, що не останній, який ми зробили в таких невеличких населених пунктах. Таким чином ми практично виводимо населені пункти і малокомплектні школи з-під загрози закриття. Таких НВК у районі вже близько 10 – у Верхньому, Студеному, Мережорі та інших. На часі реорганізація у Подобовецькій та Пилипецькій школах, тож невдовзі дитячі садки з'являться і в цих населених пунктах. Співпраця України та Японії на Закарпатті, зокрема, полягає не тільки у забезпеченні сакурами, які висадили на вихідних в Ужгороді та Мукачеві. Партнери подарували також садочкам обласного центру кухонне обладнання. Під час візиту у наш край міністр-радник посольства Японії Мічіо Харада проінспектував, як втілили грантовий проект у життя. Весь необхідний кухонний інвентар для дитячого садочка номер 36 в Ужгороді закупили японські партнери ще у 2015 році. Нині міністр-радник проінспектував умови в харчоблоці. Каже, задоволений. Скуштував і страви, що готували для малечі. Дуже вкусно. I wanted to be the kindergarten student. Я би хотів тут в цьому дитячому садку бути дитиною і ходити. Food was so good. Тому що просто неперевершена їжа. Готують тут на професійному обладнанні. Завідувач садочку розповідає, завдяки оновленню кухні значно розширили меню у дитячій їдальні. Стали комфортні умови, можуть виготовляти різноманітність страв, збільшилася кількість страв, які ми можемо випікати у духовці.
Садочок номер 36 був збудований ще в 70-ті роки. З того часу обладнання харчоблоку не мінялося. Однак потреба така була. 1,5 мільйона виділили відповідно до грантового проекту японці. Професійні плити, сковорідки, морозильні камери та інший інвентар для кухні придбали для 26 садочків міста. Іншу частину коштів, власне, для ремонтів та вентиляційної системи виділили з міського бюджету. Просто цей проект японський, він підштовхнув міську раду до, ну, звернув увагу, що є проблема в навчальних закладах і треба виділяти кошти так само і на наших дітей. Ну, а власне, оскільки 2017 рік оголошено роком Японії в Україні, міський голова Ужгорода каже, співпрацюватимуть з партнерами і в подальшому. Тим паче вже є ідеї, в якому напрямку. Я запропонував пану заступнику посла, щоб вони знайшли нам місто в Японії, яке, ну, захотіло від з нами підписати дружні стосунки, такі братні стосунки. Сьогодні, спілкуючись ранком з заступником посла, запропонував йому, щоб він, у них є економічне представництво у посольстві, щоб вони нам, ну, допомогли з проектами переробки твердих побутових відходів. Та й Мічіоха Рада запевняє, співпраці тільки раді. Головне, аби було бажання в чиновників міста. Any proposal, we will, of course, take a look. Якщо будуть які пропозиції від адміністрації, а вже ж ми будемо розглядати ці можливості. Тим часом японські вишні продовжують цвісти на Закарпатті. Славиться це має екзотичними деревами і місто виноградів. Прогулялись сакуровими алеями і наші журналісти, тож більше про японську екзотику, яка вже давно перетворилась на візитівку нашого краю, наш наступний матеріал. Пухнасті рожеві хмари, що буквально звисають над головою, не залишають байдужими абсолютно нікого. Японські дерева, як виявилось, чудово себе почувають не лише на своїй батьківщині. Добре прижились ці іммігранти з країни сонця, що сходить, і на Закарпатті. Одне з міст, яке облюбували сакури – виноградів. Традиційно у другій половині квітня головна площа Виноградова перетворюється на квітучу алею. Люди сюди приходять, аби помилуватись рожевим цвітом або ж сфотографуватись на тлі квітучих дерев. Навряд чи знайдеться перехожий, який пройде цією вулицею, не зупинившись хоча б на мить. Є і такі, кому годинами не набридає насолоджуватись цією природною красою. Буйне, красиве цвітіння, що не нарадуєшся просто. Усе чекає на цю пору. Отуди вони молодь фотографується і приємно сюди прийти. Чесно кажучи. Дуже люблю, коли цвітуть у нас сакури, тому що дуже гарно. Веселіше стає, хочеться жити. Настрій суттєво підвищується в цю пору. Чудова пора весняна. Все забарвлюється в кольорові фарби і взагалі, ну, з'являється весняний настрій. Звичайно, прекрасний. Настрій, який би він не був, від сакур, від цієї прикраси, дуже гарний. А тим більше, всі люди мають такий настрій піднесений, діти гуляють, випускники фотографуються, все чудово. Жителі Виноградова жартують, в цей період взагалі забувають, що таке стрес. Аби зняти нервове напруження, сеанси сакуротерапії в центрі міста абсолютно безкоштовні. Як для місцевих, так і для гостей. Багато є знайомих, які приїжджають. Спеціально тоді, коли цвітуть сакури, тому що вони теж дуже люблять і фотографують собі на пам'яті. І кожен рік зараз приїжджає. Їм дуже подобається. З Венгрії приїжджають, з Києва, Лубни, Суми. Помилуватись дивовижними деревами, квітами зазвичай можна впродовж 2-3 тижнів. Тож цей період варто використати по максимуму. В Національному природному парку Синевир пройшла екоакція «Разом за природу». Працівники НПП спільно з представниками Всесвітнього фонду дикої природи WWF та підприємцями засаджували деревами територію парку. Вже засаджено понад 1,5 гектара площі модриною. Всі учасники дійства долучилися до висадки дерев. Окрім практичного значення відновлення лісофонду, акція носила і освітній характер. Освітні дії полягають у поширенні інформації серед населення, серед дітей про важливість турботи про природу і закликає ця кампанія долучатися практично до якихось дій, турбуватися про природу. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 20 квітня і вже завтра у часі ви побачите. Вивіз сміття, проблеми і перспективи, найнижчий тариф, ціна на водопостачання, вирощені в теплицях, квітковий бізнес.
На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті, у мережі YouTube на нашому каналі та у соцмережі Facebook. На все добре!